Було гучно. Масована атака на РФ сталася цієї ночі. Прильоти ракет були зафіксовані у Курську зі значними руйнуваннями. Є житловий будинок. Дрони ловили на Білгородщині, Брянщині та в Орловській області. Через бойові дії триває евакуація на Курщині. Про все детально за мить. Вітаю вас на каналі Січас. Будьте активними, ставте вподобайки та підписуйтесь. Увечері 10 серпня російське місто Курськ зазнало серії потужних вибухів після оголошення про загрозу ракетних ударів. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області Олексій Смірнов підтвердив роботу протиповітряної оборони, заявляючи про збиття кількох повітряних цілей. Також місцеві жителі повідомляють про вибухи у різних районах міста, які були настільки сильними, що у деяких будинках пошкоджено штукатурку. Пізніше виявилося, що уламки однієї з ракет впали на житловий будинок. У дев'ятиповерхівці вибито вікна, пошкоджено балкони. Поруч у дворі також горіли автомобілі. За словами губернатора Курщини Олексія Смірнова, через атаку наразі постраждали 13 людей, двоє з них перебувають у важкому стані. На місці працюють кілька бригад швидкої допомоги. Вот так у меня, братцы. Сетки нету. Нині пошкоджений будинок виглядає ось так. Місцеві чинуші почали формувати списки мешканців будинку, які постраждали від діяльності їх мальчиков в ПВО. Бажаючих можуть тимчасово поселити в заміських таборах, а також, можливо, виплатять компенсацію. Масована атака сталася в інших куточках РФ. В Воронезьку область атакували орієнтовно 10 безпілотників. Вибухи чули в різних частинах обласного центру. Звука не было. Сейчас Ну все, дойдет. он далеко. Губернатор Олександр Гусєв заявив, що над регіоном було збито понад 15 безпілотників літакового типу. А згодом повідомив, що внаслідок падіння уламків безпілотників на території Воронежа пошкоджена адміністративна будівля та комунальний об'єкт. Міноборони РФ заявляє, що по Курській області випустили 4 ракети «Точка-У». Усі вони були збиті. Загалом їм нібито вдалося знищити у Вронезькій 16 БПЛА, у Білгородській 3 одиниці, в Брянській та Орловській по одному дрону. До речі, перед атакою Z-пабліки масово почали писати про рух ЗСУ у напрямку прикордонного Біловського району Курської області. Це на південь від Суджі. Хоча підтверджень цьому, окрім слів, тоді не надали. Вже зранку губернатор Курської області Смирнов підтвердив, що до Біловського району вчора заходила українська ДРГ. Але зараз, за його словами, зіткнень у районі немає. Аби хоч якось заспокоїти російський люд, зранку в мережі об'явилася глава регіону. Своє звернення він записав із центру району, головної площі. Він підтвердив, що в район заходили ДРГ, жителів попросили не повертатися до домівок. В настоящее время ситуация стабильная, но очень напряженная. Нині в Курській області триває евакуація. Рятувальники переселили у безпечні місця понад 76 тисяч жителів прикордонних районів регіону. Близько 4 тисяч осіб поселили у пунктах тимчасового розміщення. Нині таких розгорнуто близько 60, з них 26 у Курській області. Тим часом глава Білгородщини пан Гладков показав видимість своєї роботи. Суть у тому, що він повідомив про двох жителів, яких нібито утримували ЗСУ у селі Порос. На відео ми бачимо лише одного звільненого чоловіка, а про долю другого, так як їх витягали з так званого полону, взагалі ні слова. До того ж, сам Гладков до цього сумнівався у тому, що українці зайняли той населений пункт. Посилаючись на місцевих, казав, цитую, «противника там не видели и стрельбы не слышали». Повертаючись до Курщини, солдатів строкової служби, які до початку наступу ЗСУ в Курській області перебували в регіоні, залишать на позиціях. Про таке пише російське видання «Медуза», посилаючись на самих військових. За їх словами, строковиків оголосили бойовим підрозділом. Їм дають бойові команди, а командири відмовляються відводити їх до тилу.
При цьому джерела видання заявило, що строковиків зігнали з інших сусідніх регіонів. Та чи допоможуть вони виправити ситуацію на свою користь? Ось це ми можемо обговорити в коментарях. Заодно підпишіться та поставте вподобайку. А які населені пункти вже під контролем ЗСУ в Курській області? Про це за мить. Просування наших продовжується. Наступ на Курську область триває. Відомо, що українці зайняли більше населених пунктів. У сусідніх регіонах РФ оголосили контртерористичну операцію. А на Заході зовсім не проти дій України в країні-агресорці. Вітаю усіх на каналі «Січас». З вами лайк та підписка, а з нас про все детально за мить. ЗСУ зайняли село Плєхово. Про це повідомляють Z-пабліки. Проте поки ця інформація є непідтвердженою. Пропагандисти стверджують, що наші сили зайшли туди о 7:25 ранку. Вот где происходит война. Это сердце России. Як у селі, так і у сусідній Суджі активно працює артилерія та FPV-дрони. Стосовно міста, ввечері в мережі з'явилося відео підтвердження того, що бійці 61-ї ОМБР перебувають у місті і контролюють об'єкт «Газпрому». Бажаю здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі, місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. У місцевої влади синдром відміни. Мер Суджі Слашів божиться, що ЗСУ там немає. Починають визнавати ситуацію кадирівці. Командир чеченського спецназу Ахмат Абті Алаудінов звинуватив командирів Міноборони РФ у прориві ЗСУ у Курській області. Раніше Алаудінов стверджував, що бійці Ахмат, які стояли в Курській області, розминулися із ЗСУ. Потім вийшло так, що некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они настолько обманывали, и получилось так, что обманули сами себя. Такая картина у нас сейчас вырисовывается. Маємо відео українського удару по російській військовій колонії під Рильськом. Атакували тоді вночі, коли колона не рухалася. Судячи з відео, можна помітити 4 прильоти по скупченню ворога. За даними російських та українських джерел, колона вміщувала 14 критих вантажівок «Урал» і «КамАЗ», що перевозили російські резерви, призначені для посилення російських військ у Курській області. У чому успіх ЗСУ? У даному регіоні наші сили застосували нову тактику використання дронів та РЕБ, що стало одним з основних факторів успіху наступу в перші дні. Про це повідомляє Forbes. Українські військові спершу збили екран російських розвідувальних безпілотників літакового типу, фактично засліпивши командирів. А потім на передову висунули постановники перешкод ближньої дії, запрограмовані на основі даних, раніше отриманих від розвідки радіоелектронної боротьби. У результаті російські війська, принаймні спочатку, не могли використовувати дрони ні для розвідки, ні для коригування вогню, ні для ударів по техніці та по живій силі ЗСУ. А українські війська змогли наситити небо цілими роями ударних FPV-дронів, які летіли безперервним потоком. Тим часом режим контртерористичної операції запроваджено у Курській, Брянській та Білгородській областях. Цитую. У зв'язку з підвищенням рівня диверсійно-терористичних загроз з боку України. Що він означає та які права надаються силовикам? Таким чином, російська влада хоче нібито запобігти диверсіям та терактам. У громадян можуть вилучити транспорт, а особи, які проводять операцію, можуть безперешкодно проникати у будинки, квартири та на земельні ділянки громадян. Ймовірні відключення стільникового зв'язку, обмеження руху, прослуховування телефонних дзвінків та переписок, посилення охорони на блокпостах, а також призупинення діяльності небезпечних виробництв. Західні медіа повідомляють, що Захід зовсім не проти наших дій у Курській області. Наприклад, «Політико» пише, Україна отримала зелене світло від союзників щодо наступу на Курську область. Миготливих червоних вогнів не надходить навіть із Німеччини, де раніше часто не хотіли ризикувати і закликати не провокувати російського диктатора Путіна. Як зазначили журналісти, союзники розцінюють операцію у Курській області як право України на самооборону.